У Кропивницькому місцевий безробітний облаштував у гаражі зброярню. Під час обшуку поліція знайшла деталі до автоматів і пістолетів, ручні протитанкові гранати, штик-ножі, набої, спеціальні станки, інструменти для виготовлення зброї. Також вилучили вже готові зразки пістолет ТТ і кілька револьверів. Якщо експертиза підтвердить, що зброя бойова, то кропивчанину може загрожувати до 7 років тюрми.